Воно хорошо, що оце ці воздушні канали, і воно от сюди, бачите, сюди йде гарячий воздух отсюди. Сюди зразу, як затопиш, зразу йде гарячий воздух. І можна буде щось підігріти чи зварити. Продумана буржуйка, хороша. І тому кожна зараз домівка в нашій громаді страждає від відсутності світла, тепла і можливості дітям приготувати і нагріти їжу. У нас було критичні декілька діб без світла повністю по громаді. Дуже тяжко. Світла немає, я їсти можу тут зварити і нагрітися. This is the house of lady named Maria. She is 50 years experienced nurse in a psychologist hospital. She lived here until the beginning of war, but lucky for her, she stayed with her relatives. Ну, я тут тому, що я є внутрішньо переміщена особа. Коли ми повернулися після окупації, середині квітня, перших людей, яких ми побачили, це були люди якраз з Червоного Хреста. Наступну, я знаю, підтримку величезну, крім там засобів гігієни, я знаю, крім того, що зробили. І зараз ми говоримо про підтримку теплом, тому що тепло тепер треба донести в кожен дім. І я знаю, що ініціатива з цими буржуйками, як ми кажемо їх в народі, дуже важлива, бо люди потребують тепла. І в себе вдома також. Оце буржуйку ми будемо ставити, тому що то може газ не бути, світа нету, газ, звісно, ну, не працює, газ котел. То буржуйка, звісно, я в коридорі її поставлю, вже там виведу все остальне. О, звичайно. Я з буржуйкою дуже тепло. Ви ж заходили і дивилися. Тепло, вона дуже дає гарно тепло. Хочемо, звісно, звичайно, щоб наш будинок відбудували і щоб вся сім'я була разом. Ну, хотілося б у новому будинку в своєму жити. Мусимо жити тут. Що більшість людей потребує безпосередньо там заміни вікон, даху, тобто вони мають спочатку жити в нормальних умовах. Ой, ну. Після того, що це все трапилося, після того, що все це пройшло, то добре. Можна жити. Коли до нас приїжджають з підтримкою з різних країн, люди бачать цю підтримку, вони відчувають, і тоді ну, це знижує цей градус напруги, який насправді у нас є. Я дуже вдячна Червоному Хресту, всім людям,